Вищий антикорупційний суд розглянув справу щодо будівництва індивідуального парку та законності підписів міського голови Львова Андрія Садового. Минулого тижня очільнику міста Лева вручили підозру, а нині у столиці йому обирали запобіжний захід. Декілька годин обвинувачень та виправдань у Вищому антикорупційному суді виносять вердикт Андрію Івановичу Садовому. На Хрещатику зібралися як противники, так і прибічники діяльності мера Львова. Символічно банерами підтримки обвішали і стіни міської ратуші. Прокурори просять заставу у розмірі 50 мільйонів гривень, а друзі-депутати благають віддати їм обвинуваченого на поруки. Долучився до них і очільник столиці Віталій Кличко. Прийшов на суд до Андрія Садового з клопотанням до суду про взяття мера Львова на поруки. Лист щастя від спеціальної антикорупційної прокуратури Андрій Іванович отримав близько тижня тому. Правоохоронці запідозрили його у зловживанні владою. Про що йдеться? В 2015 році місто Львів на відкритому інвестиційному конкурсі залучило інвестора – компанію CTP. Ми від цієї компанії за землю отримали 54 мільйони. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. А все через те, запевняє Андрій Садовий, що ділянка, на якій мав би з'явитися цей індустріальний парк, спірна, бо ж на момент продажу землі межі Львова та Рясне-Руського визначеними не були. Відтак ділянка вважалася пайовим наділом для мешканців. Лише у 2017-му міськрада підписала меморандум із тамтешньою сільрадою. Тоді земля і перейшла у власність Львова. За версією слідства, у 2015-му львівська мерія незаконно заволоділа цією територією, а згодом продала її приватній фірмі ще й втричі дешевше, ніж диктує ринок. Ми діяли виключно в рамках чинного законодавства. Ми маємо повагу до закону, буде суд, будуть процеси, будемо захищати своє право. І я зроблю все можливе, щоб там індустріальний парк був збудований і 3000 робочих місць були створені. На те, аби внести заяву, Андрій Іванович одразу заявив, що грошей таких немає. Та й на судове засідання прийшов з порожніми кишенями. А те, що вартість землі для інвесторів оцінена в рази дешевше, переконує, цим займалася сертифікована компанія, бо міськрада не має таких повноважень. На думку експертів, ця ситуація може ще зіграти на руку міському голові Львова. Ця ситуація, незалежно від того, як будуть розвиватися події, буде намагатися перевестися у політичну площину, площину шоу. І це буде один з елементів формування іміджу Андрієм Івановичем, як іміджу певної жертви, як іміджу людини, який відстоює певні українські позиції, невигідним теперішній владі і так далі. І в цьому контексті це для нього певною мірою вигідно, тому що ми знаємо, що його рейтинги є доволі низькими. Весь день вирішували, але до виходу наших новин в ефір Феміда так і не змогла обрати запобіжний захід міському голові Львова. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут.